Добрий вечір, у столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкала. Далі про таке. За 15 хвилин знищити Верховну Раду, наразивши на смертельну небезпеку 7 тисяч киян. ГПУ заявила про завершення розслідування справи Савченка-Рубана. Несвіжа курятина в шаурмі стала причиною масового отруєння киян. Всі кіоски, які продали неякісну їжу, мали одного постачальника. Рясні зливи підмочили схили і посунули ґрунти, де у столиці виникла загроза зсувів. Викопаний Вірастюк, створений за образом сучасного богатиря, давньокиївський Ілля Муромець, вдивляється у Дніпрові береги. Слідство у справі про підготовку теракту Савченко і Рубана закінчено. Про це сьогодні під час брифінгу заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. За словами правоохоронців, первинна версія про теракт під орудою Росії підтвердилась. Звідки та з якої зброї мали обстрілювати центр Києва терористи та на яку небезпеку могли наразити мирних жителів, розповість Юрій Орловський. Від героя України до державної зрадниці. Кілька місяців тому народний депутат Надія Савченко переступила червону лінію. Бажаючи втілити свій утопічний чи топак антиутопічний сценарій майбутнього України, вона вирішила знищити Верховну Раду. Врешті слідство довело ці криваві плани. Далі справа вийде на новий етап. Ознайомлення підозрюваних, їхніх захисників з матеріалами досудового слідства. Після завершення цієї процедури справа буде направлена до суду. З огляду на кількість здобутих доказів, вважаємо, що ще цього року суд має розпочатися і війти в активну фазу. Разом з ненависними її політиками Надія Савченко вирішила провернути гамбіт і пожертвувати ще й цивільними. За словами правоохоронців, від обстрілів з мінометів, максимальна дальність ураження яких 7 кілометрів, та іншої зброї могло постраждати понад 7 тисяч людей. Планувалося використання стрілецької зброї, гранат, мін, вибухівки, артилерійських засобів ураження, мінометів. Все це повинно було спрацювати проти мирного населення в місцях масового перебування людей в центрі міста Києва. Позиції для обстрілу планували влаштувати на Трухановому острові або на баржі, а потім розчинитись у натовпі на пішохідному мосту. Адже для такого теракту, мовляв, достатньо кілька хвилин із десяток людей. Для вистрілу їх достатньо 10-12 хвилин, ну максимально 15. Невеликою кількістю людей, які мають елементарні знання щодо використання і застосування цих мінометів. Зброї для кривавого плану спільник Савченко Володимир Рубан перевіз в Україну з окупованих територій чимало. 4 міномети і 46 мін, великокаліберний кулемет, снайперську гвинтівку, а також автомати, гранатомети, протипіхотні міни та близько 1,5 сотні гранат. Щоб довести, що конфісковане це далеко не іграшки, одну з протипіхотних мін підірвали на полігоні. Якого покарання для Савченко та Рубана вимагатиме сторона обвинувачення, у суді поки не визначилися. Але, на думку Юрія Луценка, за підготовку теракту з такою кількістю ймовірних жертв воно буде максимальним. Юрій Орловський, Євген Степанов, телеканал «Київ». Тепер повідомлення з фронту. Сьогодні від 7 ранку до 6 вечора російський окупант двічі порушив режим припинення вогню. Важке озброєння не застосовував. Прицільний вогонь з гранатометів та стрілецької зброї вели по захисниках Новомихайлівки та Мар'їнки. Вночі двоє наших бійців отримали бойові поранення. Відзнаку імені Сергія Нігояна вперше вручили сьогодні у день його народження переможцеві конкурсу творчих робіт. Герой Небесної Сотні мріяв про акторську кар'єру, а тепер на його честь нагороджуватимуть найоригінальніші ідеї талановитої молоді. Цьогорічним завданням конкурсу було спроєктувати медіароботу, скульптуру, яка за допомогою світла і звуку перетворюється на інсталяцію, що існує одночасно в часі і просторі. Найкращий проєкт представили двоє київських митців. На реалізацію задуму вони отримали 25 тисяч гривень. Мають на це півроку, і в березні інсталяція стане частиною експозиції музею Революції Гідності. Ця тема близька нам дуже. Я вважаю, що ми були частиною цієї революції. Пам'ять о загиблих людях, вона живе постійно з нами, і скорбь. Я достатньо, лично для себе, глибоко сприйняв всі проходящі події і смерті людей, які я бачив. Георгій Потопальський, відомий
далеко за межами України, у якого є політичні проблеми в Росії, на Батьківщині. Себто він зараз існує в Києві без абсолютно без жодних документів. Він втік від репресій в Росії, він був на Майдані, він не захотів повертатися. Постановкою конкурсу було створення аудіо- і мультимедіа-інсталяції в публічному просторі, яка має бути рухливою і сама за там певними алгоритмами, залученням в тому числі і комп'ютерних технологій, алгоритм, генерувати звуки. За приблизними підрахунками, у роки Другої світової війни нацисти знищили понад мільйон людей лише за те, що вони були ромами. Десята частина з них загинули на території сучасної України. 2 серпня 1944 року сталася остання наймасовіша страта циган у концтаборі Освенцим – 3 тисячі невинних душ. Нині цю дату в усьому світі відзначають як День пам'яті жертв Голокосту ромів. Для Валентини Золотаренко цей день – болюча пам'ять про трагедію власної родини. У роки війни нацисти винищили майже всіх її рідних. Сім'я була велика, їх було більше 20 душ. Осталось тільки 3 людини. Батьки і інші, вони родом з Чернігівщини, вони на Чернігівщині жили. Взагалі на Чернігівщині дуже багато ромів попало під ці всі події. Загалом за роки окупації на нинішній території України нацисти замордували близько 100 тисяч ромів. Від Закарпаття до Слобожанщини, від Чорного моря до Чернігівських лісів. Така подія торкнулася майже всіх ромів. Я так, напевно, не помилюсь, як скажу, що майже жодної родини немає, що, яка не мала якісь втрати під час війни. У Києві місцем масових страт циган став сумнозвісний Бабин Яр. Саме сюди приходять українські роми, аби вшанувати пам'ять загиблих під час Голокосту свого народу. Мовчазним символом цієї трагедії стала бронзова циганська кибітка. Саме тут стоїть цей пам'ятний знак, тому що в Бабиному Яру були розстріли масові. І одним із перших жертв Бабиного Яру були саме роми. Їх розстріляли близько 3 таборів. Таборів могло бути від 50 до 400 чоловік. Пам'ять жертв Голокосту ромів вшановують у всьому світі 2 серпня. Саме цього дня, 1944 року, в Освенцимі відбулася остання масова страта циган. Тоді у газових камерах загинуло близько 3 тисяч невинних душ. Без подібних заходів врешті-решт історії просто не буде. Треба нагадувати і самим собі, і молоді, наші молоді. Ми нація. Те, що нас знищували так само, як і інших, про це дуже мало знають. За неофіційними даними, в роки Голокосту загинуло більше мільйона циган. На жаль, достоменна кількість жертв невідома й досі. Мілен Мода, Олексій Баган, телеканал «Київ». За фактом смерті жінки у стоматологічному центрі розпочати кримінальне провадження. У півдні у клініці на вулиці Воздвиженській, 16А, через півгодини після введення анестезії померла пацієнтка. 48-річна жінка була постійним клієнтом цієї стоматології. Поліція опитала свідків події та взяла пояснення у тамтешніх працівників. Вилучено медичну документацію та медпрепарати. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Зараз Подільське управління поліції проводиться перевірка. Відомості за даним фактом будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Буде проведено досудове розслідування. Після встановлення причин смерті розтину буде відомо більш конкретно про обставини стану причини смерті. Діагноз людям, які отруїлися шаурмою у Києві, змінять з гострої кишкової інфекції на сальмонельоз. Про це повідомив голова столичної Держпродспоживслужби Олег Рубан. Жертвами неякісної вуличної їжі стали 83 киян, зокрема 12 дітей та одна вагітна жінка. 60 людей потрапили на лікарняні ліжка. Держпродспоживслужба з'ясувала, що зіпсовану їжу продавали у 4 кіосках поблизу метро Дарниця, Мінської, Лісової, а також біля Річкового вокзалу. Встановлено, що у всі торгові точки неякісні продукти постачав один суб'єкт господарювання, що здійснював реалізацію шаурми. 2 кіоски працювали без будь-яких дозволів, ще 2 нині встановлюють правоохоронці.
Винуватцю загрожує не лише адміністративна відповідальність, штраф мінімум у 8 тисяч гривень, а й кримінальна. Як зазначили у мерії, лише 62 пересувні точки харчування мають документи для роботи. До того ж, не для приготування їжі, а лише для її розігріву. Загалом вже у місті, за неофіційними даними, майже 1500 пересувних яток із шаурмою. Це пересувна торгівля, яка доволі часто, знаєте, можна вводити припис, але буквально за годину цієї машини немає. Щотижня інспектори і фахівці комунального підприємства «Міський магазин» демонтують 25-30 об'єктів. Поки вони будуть, у них будуть періодично ось такі от зальоти, скажімо так, тому що ліфіцироване м'ясо, в більшості дійсно немає взагалі ні. Вот не то, что вода от вода, а вода под вода, то есть этому продавцу даже руки мыть нечем. Я просто иногда хожу и думаю, они вообще когда-нибудь эти руки моют? Вот, и так далее. И естественно, что это просто элементарная антисанитария. Рясні дощі, які впродовж двох тижнів заливали Київ, підмочили частину столичних схилів, і вони почали рухатись. Геологи фіксують невеликі зсуви і так звані опливи. Де саме рухаються ґрунти та чи є загроза для людей, перевіряв Богдан Бур'яненко. Це найсвіжіший сув у місті. Утворився днями після рясної зливи. Потужний потік води зрушив частину ґрунту. Тут відбувало нарушення здвиг почви, винос ґрунта. Об'єм ґрунта в пределах десь 300 кубічних метрів. Однак цей сув поки що не несе загрози, адже утворився із верхніх шарів ґрунту. Основа схилу стабільна, кажуть фахівці. Втім, за цим яром геологи називають його цирком, спостерігають постійно. Цей об'єкт є верхів'ям сувного цирку, сформованого природою. І на арені цього цирку, якщо можна так сказати, завжди відбуваються сувні процеси. Великі перепади відміток, стрімкі схили, виклинювання підземних вод на деяких ділянках цього схилу. Це провокує сувні процеси. Уперше значний пласт ґрунту зійшов тут 5 років тому, під час відлиги після потужного снігопаду. Відтоді геологи почали закріплювати схил, відводити надлишкову воду. Та без опорних конструкцій не впоратися. Інакше землею може засипати набережне шосе, а паркова дорога стати проваллям. Для того, щоб цього не було, необхідно провести цілий комплекс робіт. Це і планувальні роботи, уположення деяких стрімких ділянок, виконання робіт по організації підземного стоку, дренажів, влаштування поверхневих стоків. Після рясних дощів ситуація на схилах міста контрольована, кажуть спецуправлінні протисувних підземних робіт. Такі зливові грозові дощі для наших схилів, вони не мають опасності зсувів, вони мають опасності опливин. Що й відбулося на деяких наших схилах. Невеликі рухи ґрунту зафіксували, крім паркової дороги, на Батиєвій горі і біля озера Глинка. Коло цієї водойми роботи з будівництва підпірних стінок тривають. Більшу їх частину звели на вулиці Нижньодюрківській. Конструкції мають захистити районну котельну Лук'янівська і проїжджу частину від сувів. Роботи тривають на Глибочицькій 43, а укріплення Совської балки поблизу вулиці Петра Радченка майже завершили. У Супер, кажуть, нині існує кілька об'єктів, на яких роботи потрібно розпочати найближчим часом. Є проєктна документація по декільком об'єктам по Батиїв горі. Це вони вже, будемо говорити, на часі. У нас дуже багато питань по парковій дорозі. На сьогодні по Бакинському озеру є питання. А загалом у столиці 16 найбільш сувонебезпечних ділянок. Богдан Бриненко, Олег Довбиш, телеканал «Київ». Депутати, на канікулах у Верховній Раді ремонт. Візуальні ознаки реставрації пам'ятки історії та архітектури видає синя захисна плівка, що нині вкриває купол. Його не чіпали 45 років, тому зараз найбільша увага будівельників зосереджена саме на ньому. Старе скляне накриття вже давно через шпарини пропускало протяги, а дощі заливають металеві конструкції. Нині вони вже очищені від бруду та іржі. Залізний каркас ретельно обробляють антикорозійними засобами, перш ніж скріпити нове армоване скло. З цим мають упоратися до початку пленарних засідань, а решту робіти з зовнішніми сходами та шпилем купола завершать у грудні. Реставрація обійдеться державному бюджету у 7 мільйонів гривень.
Новий столичний богатир поставив у всій красі і величі. Бронзовий витязь, схожий на сучасного українського селяня Василя Вірастюка. В одноіменному парку урочисто відкрили скульптуру Іллі Муромця. Виготовили її коштом меценатів. Познайомилася із богатирем та поспілкувалася з його моделлю Аліна Матвійчук. Пам'ятник Іллі Муромцю офіційно відкрито. На цьому острові Муромець, історичному місті, де колись багато віків тому була розташована дружина князя Володимира, яку очолював Ілля Муромець. Наш богатир, який народився під Черніговом, який захищав наше місто, який похований в Києво-Печерській лаврі. Це наш богатир, наша історія. В обладунках з мечем, луком і стрілами на поясі, у руці спис із прапором. Кремезний семиметровий бронзовий богатир на коні постав у парку Муромець. Щоб зробити його таким, скульптор Володимир Журавель працював півроку. За модель узяв українського богатиря сучасності Василя Вірастюка. За світлинами спортсмена у латах та на коні спочатку виліпив з пластиліну міні-модель. Це вже реальний, який буде на пам'ять. Так, оце. Тобто ми оце маємо вже елемент пам'ятника. А вже згодом окремі частини надрукував на 3D-принтерах. Потім із форм робили керамічні, в них і заливали бронзу. Технологія дозволила скоротити строки з кількох років до кількох місяців. Вже 30 липня Ілля Муромець разом із конем переїхали в новий дім – колишній парк Дружби народів, нині парк Муромець. І народився у Києві справжній український богатир. Вагою майже у 2 тонни, заввишки 7 метрів, а разом із постаментом та пагорбом, на якому стоїть аж 11 метрів. Скульптор зізнається, останні штрихи дороблювати доводилося вночі. Бачите цей колір під старину? Таке враження, що він тут уже стояв вічність. Ну не вічність, а багато-багато років. Це ми сьогодні добувалися вночі, тому що якби художник, знаєте, до кінця викладається, треба викладатися на 108%, тоді буде якийсь результат. Секрети творчого процесу розкрив і Василь Вірастюк. Журиться під час фотосесії з конем спільної мови так і не знайшов. Це вперше у мене була така практика. Я мав можливість проїхатися на коні, чесно кажучи, було трішечки не по собі, тому що я не розумів, як ним управляти. На мою думку, кінь куди хоче, туди йде. Можливо, якісь треба мати телепатію, зв'язок з конем. Скульптурою Василь задоволений. Каже, схожий. Єдиною відмінністю є борода. У бронзового богатиря вона довша. Новий пам'ятник у Києві не змусив чекати на прихильників. Нам подобається цей пам'ятник і нагода побувати в такому чудовому парку. І саму історію нагадали нам. Мені дуже подобається, як зробили саме пам'ятник. Саме образ його. Іде ось таке розширення, поширення саме українського духу, української спрямованості. Це дуже-дуже добре. Аліна Матвійчук, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Ну от на цю годину в мене все. Наступний випуск о 23-й. А зараз Руслан Свірін з новинами спорту, тож не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. У ці хвилини в Одесі проходить матч-відповідь 2-го раунду Ліги Європи між Маріуполем і шведським Юргорденом. Тиждень тому команди зустрічалися у Стокгольмі, тоді українцям не вдалося втримати переможного рахунку 1-1. Ну а зараз на табло світяться нулі. Якщо матч так і закінчиться, боротьбу у кваліфікації Ліги Європи завдяки голу у гостях продовжить Маріуполь. А київське «Динамо» і бразильське «Сантос» досягли угоди про оренду 23-річного півзахисника Вітора Боєно. Він гратиме за «Динамо» протягом найближчих 2 сезонів. У новому клубі Боєно виступатиме з 20-м номером на ігровій формі. Вартість угоди не розголошують, втім, раніше журналіст газети «Еспортіва» Лукас Мусетті Перацоллі стверджував, що кияни сплатили за оренду 500 000 євро. Також є інформація, що «Динамо» має можливість викупити гравця за 10 мільйонів євро. Боєно виступав за «Сантос» з 2015-го, провів 100 матчів, забив 21 гол і зробив 12 результативних передач. Раніше у зворотньому напрямку з «Динамо» до «Сантоса» перейшов парагваєць Гонсалес.
Бено має підсилити лінію атаки синьо-білих, яку зараз уособлюють Бєсєдін і Русін. Дуже радий приєднатися до колективу «Динамо». Перша ціль, на мою думку, потрапити до Ліги чемпіонів, а потім добре попрацювати і виграти чемпіонат України. Гратиму там, де скаже тренер, хоча у Сантосі був націлений на атаку. У Бразилії я грав проти Чече і Сітклея. Радий, що тепер гратиму разом з ними. Ну і перед відповідальним матчем чемпіонату України з Шахтарем фан-клуб київського «Динамо» підняв бойовий дух футболістам і прихильникам клубу з цікавим заходом. У конференц-залі стадіону «Динамо» відбулася зустріч вболівальників з гравцями Циганковим, Шапаренком, Бойком. Динамівці під оплески вщерть заповненої зали ледь протиснулися до сцени через вузький коридор з першим трофеєм сезону – Суперкубком. А потім протягом години спілкувалися з фанами, чий вік коливався від 7 до 60. Фанів цікавило чимало незвичних тем про домашніх улюбленців, перші мультфільми, книжки, що прочитали нещодавно, про улюблені місця у Києві. Звісно, це, окрім суто футбольних запитань, як то стосунки у колективі, кумири, команди, у яких мріють зіграти. Футболісти розкрилися з цікавого боку і попросили підтримати їх у найближчому матчі з Шахтарем. На кожній тренуванні, в биту, мы все вместе, у нас происходит хорошее общение, соответственно, это общение передается на футбольное поле, поэтому мы как одно целое, и на футбол, на игру мы выходим тоже как одно целое, как один целый коллектив сплоченный. Поэтому все супер, мы готовимся, настраиваемся. Действительно, когда игра с Шахтером, я думаю, и наши фанаты, и мы сами футболисты, хотим обыграть, да, и доказать, что мы все-таки лучшая команда в Украине. Я думаю, при вашей поддержке и нашем настрое на игру у нас все получится вместе. Додамо, що сьогодні у матчі молодіжної першості «Динамо» обіграло «Шахтар» 2-1, дублем відзначився Смирний. Як повідомляє мені режисерська група, змінився рахунок матчу в Одесі. Маріуполь повів у суперництві з Юр Горденом. Рахунок зараз вже 1-0, як ви бачите на ваших екранах. І він збільшив свої шанси на вихід до наступної стадії Ліги Європи, адже тиждень тому у Швеції азовці зіграли в нічию 1-1. Ну і 10 днів залишилися до старту чемпіонату Європи з міні-футболу. З 12 по 18 серпня на території гідропарку міста спорту відбудеться фінальна частина чемпіонату Європи з міні-футболу. До столиці з'їдуться 20 найсильніших команд континенту, аби завадити збірній України стати чемпіоном Європи на берегах Дніпра. А поки наша команда проходить тренувальні збори під керівництвом Миколи Костенка і Євгена Варениці, на території гідропарку будівельники створюють умови для комфортного перебування киян і гостей Києва у місті спорту. Сьогодні перший заступник голови КМДА Микола Поворозник проінспектував головну локацію Євро-2018. Ми практично готові, залишилися роботи з благоустрою. Саме головне, що готові всі тренувальні поля і завершується монтаж основного поля, де будуть проходити всі ігри. Все решта ж навколо футбольне – це зустрічі, проживання, харчування, всі ці питання вирішені, медичне забезпечення і тому подібне. Тому нам залишився тиждень для того, щоб навести порядок тут безпосередньо вже на локації і приймати гостей. 8 числа по плану мероприятий у нас відкриття, ми презентуємо стадіон. Уже він буде повністю готов в тому виді, в якому состоїться, з трибунами, з новим покриттям. Ми спеціально поміняли покриття, це нова технологія «Шокпет». Європейська технологія, італійці ізобрели буквально год назад, і у нас друге поле в Україні. Перше поле Андрій Шевченко у себе построїв. Ну і нагадаємо, трансляції матчів збірної України на чемпіонаті Європи з міні-футболу, чвертьфінал, півфінал і фінал ви зможете подивитися на телеканалі «Київ». Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.